149-й псалом. Співайте Господу пісню нову, хвала йому в церкві преподобних його, нехай звеселиться духовний Ізраїль сотворителем своїм сини Сіону, нехай возрадуються царю своєму. Нехай хвалять ім'я його хором, з тимпанами і гуслями нехай співають йому. Бо любить Господь людей своїх і покірних підносить до спасіння. Нехай звеличаться преподобні у славі і зрадіють в оселях своїх. Нехай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі двогості в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечестивими і кару над беззаконними, зв'язати царів їхніх путами і славних їхніх кайданами залізними, вчинити над ними суд написаний. Слава ця буде всім святим його. Алілуя!